Якщо вам платять клієнти кошти на особисту карту за товари чи послуги, то вони ці кошти зможуть легко забрати назад. Як це може статися і в яких випадках, розказую у цьому відео. Якщо вам цікаво, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Всі інтернет-магазини, магазини в Інстаграмі, та й деколи класичні звичайні магазини з радістю приймають кошти від клієнтів на особисті карточки фізичних осіб, власників цих якраз торгових точок і магазинів. У прийманні цих платежів від фізичних осіб на карту фізичної особи власника бізнесу є закопано податкові нюанси, а також нюанси з фінансового моніторингу, про які я, в принципі, неодноразово розказував на своєму каналі. Запрошую вас переглянути те відео в посиланні в підкастці, щоб пригадати собі цю інформацію. Проте ці нюанси з фінансовим моніторингом, з податками не такі страшні, якщо дотримуватися адекватних лімітів. А от третій нюанс, він є досить суттєвий і може бути навіть страшніший, ніж ці питання податків та фінансового моніторингу. Справа в тому, що особисті картки фізичних осіб, наприклад, звичайна універсальна картка Приватбанку чи звичайна картка Монобанку, вони заборонені до використання у підприємницькій діяльності. Це передбачено багатьма нормативно-правовими актами і постановою Національного банку України. Так само постановами Національного банку України передбачено і те, що якщо особа здійснила перерахування коштів фізичній особі помилково, то вона має право в судовому порядку просити повернення цих коштів назад. Що це означає на практиці? Наприклад, вам як магазину чи надавачу послуг заплатив якийсь клієнт 15 тисяч гривень на карту за товар чи за якусь послугу. Якщо цей клієнт буде незадоволений або просто буде недобросовісний, то цей клієнт має право звернутися в суд, там заявити, що він помилково заплатив кошти на ваш картковий рахунок і просити суд повернути ці кошти. Суди у 90% випадків задовільняють такі позовні вимоги та кошти повертають назад первинному платнику, оскільки підприємницька діяльність в даному випадку, по суті, на карті особистої фізичної особи заборонена. Крім того, що вам треба буде повернути всі кошти, бо особа в суді доводить, що вона їх сплатила помилково, вам також треба буде і повернути всі судові витрати, які витратила особа-позивач, наприклад, на судовий збір і на правову допомогу. Ви в суді, коли отримуєте такий позов, фактично не можете пред'явити ніяких контраргументів. Тому що якщо ви скажете, що це ваша підприємницька діяльність, ви, по суті, самі себе спалите і попадете на податки і на штрафи за неофіційну підприємницьку діяльність. Саме цією тактикою захисту часто користуються юристи, і, зокрема, ми теж, в допомозі своїм клієнтам в разі недобросовісності якихось інтернет-магазинів, які не хочуть повертати кошти за недобросовісно надані послуги чи за недобросовісно проданий товар. В такому випадку, оскільки була оплата на карту фізичної особи, закон про захист прав споживачів не діє, але може і це на краще, тому що можна повернути повністю кошти в повному обсязі, які були сплачені. Докази в такій справі зібрати досить легко. Все, що вам потрібно як позивачу в такій справі, це просто квитанцію з банку, спочатку і оригінал, про те, що ви заплатили. Навіть якщо ви втратили таку квитанцію, її можна, в принципі, в будь-який момент відновити. На підставі цього сплачується судовий збір, готується позовна заява, і приблизно за 2-4 місяці суд розглядає таку справу. Тому, якщо ви підприємець, не хочете попасти в аналогічну ситуацію, краще не користатися картками фізичної особи, а користуватися підприємницькою картою. Якщо ви клієнт, який купив у недобросовісного інтернет-магазину, то вам варто знати, що таким способом ви зможете захистити свої права та інтереси. Сподіваюсь, це відео вам було корисним, актуальним. Ви змогли розібратися з нюансами такої судової справи та можливістю повернути кошти від
недобросовісних продавців, або ж якщо ви підприємець, то тепер знаєте, як не попасти в аналогічну ситуацію. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, супровід по аналогічній справі, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть мені їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео. Yeah.